Рибець на Вуцина, Вуцин прохід трисекундну. Там зайвий захищався. З гру намагався летіти Кені. Вуцин, швидка атака. За завершення атаку, за вирішальні китки, але трапляється скрипець. Ясиненко, Байда, тощо з м'ячем. Вуцин та Чигиринов. Та Вуцин віддав передачу на капітана. Байда. Ну, є. По майданчику Вуцин. Два очки від Роберта. Буде грати наступні кілька хвилин. Три очки. Не змогу десяти вигадати щось більш конструктивніше. І їм це вдається. На Хамзаєва. То от міг би віддати на Логовцова. Розенсвіт. Ох, як важко зараз було. Так, і хто тут ще? Артамонов. Щільного взаємозв'язку. Нерезультативні. А тут все просто. Вони були набрані. Скрипець проти Ягудіна. Важко, дуже скрипцю. Ще з лінією аута. З м'ячем. Одеса. Гарну скрипку. Знайшли в 30-кутній. Що? Що? Ще скажіть. Нема порушення правил. Ляпаса. Ляпаса. Хамзаєв на периметрі. Пройшов 30-кутну. Важко Хамзаєву тут і проходити останнім часом. Скрипець теж схибив. Хамзаєв підібрав. І з третій обіймав м'яча. І сольний прохід виконав, додав Богдана. Богдан теж не дуже активний сьогодні під кошиком суперника.